the case of Hamilton, yeah? Da. Tu bila Hamilton, zara gidam. Ти му зараз ми в Ніагару перший раз. І яке враження з пивом в руці? Да. Там ми бачимо зараз Гамильтон. І захід сонця. Офігенний захід сонця. Це просто. Це бомба. Чисто для Володі. Ми так їдемо зараз канадськими дорогами, тут 4 ряда є, і перед нами якісь везуть лівчики чи там ще трохи. Рядів 4, але нас троє. Так. Ми не знаємо, по якому є. Знаєш, що воно зробити буде? Ось таку музичку, блядь. Давай. Це говориш, це US. Це американська сторона. А то канадська. Казино там, а то Hard Rock Cafe. А там так... О, блядь, знаешь, когда это пиздец? Охуеть, блядь. Хватой снимай. Америка, хочеш ще раз їхати вниз? Я йду розвернусь.
всю дорогу. Снимай там, снимай там. Твій номер телефону, він мені вже другий раз не віддзвонив, значить він вже його має. Я цього тобі нічого не пишу, тому що я йому вже два рази відіслав. Який місяць? Скільки там мінус є? Мінус 2, рука замерзає. Казино там. Ось такий гарний парк. Це вам не Америка, це Канада. Да. В Америці такого не побачиш. Це казино гарне. Треба буде вийти знімки зробити, у мене ще фотоапарат є. Так, вийти. Треба зупинитися, не можна зупинятися. Думаю, сьогодні можна буде десь знайти. А ось там Ніагара. А то Ніагара. Аттракціони всі світяться, знаєш, а Ніагару не світить. Типу сказав, все, забастовка Ніагара, що з кому водоспаду, йдемо всі туди. А казино так дивиться, світиться. Скільки світу на то казино поставив, знаєш, а на Ніагару включити забув. Або знаєш, яка фігня може бути? Може пробки вибило? Вибило і все, бабахну, замкнули і все. Там зиму на дворі. Американська сторона. Бачите, таке то Ніагара там удачі. Це що? Вони там трохи щось освітлено, а от так само.
зніме тут, тут. Це як пекло, тут внизу. Офігеть. Тут близько. Це капець. Не видно так. Воно тут. О, о! Десь. Душі. Гляді? 100%, так. Який душі. Я ще якісь звуки чую. Звука. Блін, це капець. Десь. Це духи. Точно. Бачиш? Це капець. Завтра треба приїхати в день, мене це зняти. Я. Чувак, це її просто. Десь такі. Чу-чу-чу-чу, ти що? Тёлка, видиш? З піською. Сідає вже. Ну, глибни цей фотоапарат, може він знімеш. Ти не бачив, де куняк є? Я бачу. У нас комуліки створити фільму. Розкажи, як тобі канадський кресор? Я бачу. Як тобі канадський осібіо? Легко знайшлося в Генесі? Канадський осібіо дуже гарний, одним словом. А де він тут є? Тут є. Чистий Генесі. Чистий Генесі дуже красивий. І я можу переконати навіть, що навіть дуже смачний. Я так, чисто так, я підозрюю також, що він може бути дуже смачний. О, ми під'їжджаємо під казино. То вхід в казино. Ви думаєте, якісь би на ворота такі чоловіки. Ми з казино будемо виходити, на такій машині вже будемо їхати. Знаєш, бо ми з такі виграємо, що нас садять в таку машину. Знаєш, і везуть вже, знаєш. Все. Ти попадаєш на таку фігню, прикинуєш? Серйозні розклади нас чекають через пару. Ну і пару. Куди? І там вже... Давай, газу, на другу передачу, переключай. І кутися тихенько воно вночі. Ну, а, паркінг, точно. Паркінг, то я тобі говорю, дивись. Ми тільки туди, як тільки.
Ти куди? Ти хочеш, то вийдеш звідти чи ні? Чи? А куди ми йдемо? Йоба на ворот. Ми, коротше, попали на якусь... Ну, парк сюди, парк. Je me passe au pied. La chanson que tu as chantée.